Прихисток для переселенців працює в Гайвороні, що на Кіровоградщині, понад рік. Його обладнали в приміщенні колишньої лікарні. Коштом та зусиллями міського бюджету, розповідає міський голова Роман Волуйко. Десь за 2 місяці був ремонт. Вартість всіх робіт, ми тут поміняли каналізацію і водопостачання, зробили так, щоб не було таких проблем, які можуть виникати під час, як люди поселяються, щоб не було проблем, що стосується комунікацій. На сьогодні 400 тисяч гривень ми потратили. Надалі тут відбуваються ремонтні роботи. Ми плануємо, тут, що тут має проживати 250 людей. Тут є зроблені певні умови для того, щоб люди проживали, ті, які внутріпереміщені. Мається на увазі, тут є окремі туалети для чоловіків, окремі для жінок, душові, кухня. Наразі тут проживає зо 30 людей. Більшість із них зі східної частини України. Зокрема, Тетяна рік тому разом з сином переїхала в Гайворон з Костянтинівки, що на Донеччині. Розповідає, як у прихистку влаштований побут. Зараз ми знаходимося на кухні. У нас на кухні є електричні пічки. Коли не було світла, у нас був блекаут. Нам привезли навіть газову пічку з балоном. У нас з цим за нами дивляться, у нас все добре. Є у нас термоподи, мультиварки, електричні чайники, водонагрівачі. На ці плиті готує та сім'я, на ті плиті готує інша родина. Є у нас столи, де ми можемо залишати свої продукти харчування, свою кухонну утварь. У прихистку обладнали також і пральну кімнату. 2 машинки і 1 сушарка. Кімната, в якій проживає жінка разом із сином і ще однією сусідкою, хоч і невеличка, але її мешканці організували тут свій простір. Тетяна каже, до міста вже звикли. Тут разом із сином знайшли підтримку. Місця наче нам вистачає. Є і тумбочки. У нас є стіл, наше робоче місце, тому що зараз ми працюємо віддалено. Вдома на момент нашого від'їзду було дуже шумно. Не було світла, не було газу, не було води, дуже важко. Дитина 13 років, на той момент ще 12 було, він дуже злякався. Він знайде собі по інтересах, де чим йому зайнятися, ходить тут на греблю. Є тут, можна ходити прямо на річку, якось вдома не було такої змоги. Та останнім часом навіть страшно було з дому виходити, а тут, де йому зручно, там він побіг і займається своїм. Тут переселенці підтримують одне одного, проводять разом час за посиденьками чи за переглядами фільмів. Нещодавно на базі прихистку обладнали кімнату психологічного розвантаження, де діти і дорослі можуть відвідувати як індивідуальні, так і групові заняття. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.